Дивіться за мить у фактах. Путін наші діти не терористи та екстремісти. Нові затримання за одиночні пікети в Криму. Греція, Португалія та Франція у вогні. Там знову пожежі через спеку. До яких міст не варто їхати у відпустку? Черговий земельний скандал на Київщині. В селі Горенка місцева влада забирає землю у людей, аби віддати її під забудову котечного містечка. Стати успішним за океаном та довести, що ти кращий. Історія українця, який відкрив у Чикаго власну клініку. Медовий спас. Як правильно його відзначати? Що робити треба, а що не можна категорично? Добрий день. Факти вітають вас на каналі ICTV. У нас все найважливіше. І починаємо ми з подій в зоні проведення антитерористичної операції. За добу там поранені троє наших військових. Обстрілювали українські позиції бойовики майже 30 разів. Під вогнем Авдіївка, Мар'їнка, Світлодарська дуга. На сході країни працює наш кореспондент Тарас Корнієнко. Він зараз на прямому зв'язку зі студією. Тарасе, доброго дня. Чекаємо від вас останніх новин з фронту. Вітаю, Оксано. На фронті миром і не пахне. Про це можу із певністю сказати. Я зараз перебуваю в Авдіївці, де відносно тихо, однак на позиціях українських військових за самим містом постійно чути стрілецьку зброю та вибухи мін. Це мова йде про позиції, які українські військові відвоювали у проросійських бойовиків взимку. Тоді наші бійці значно просунулись вперед, що до сих пір явно не подобається ворогу. Навіть інтерв'ю ми записували сьогодні під звуковий супровід від мін та автоматів, який, щоправда, тут чути регулярно. О, чули бух? Це не ми. Днем тишина, а ночі не починається фейерверк. Луплять гади з усього. То, що там у Мінську це нам заборонено стріляти, а вони луплять все, що вони хочуть. Мінометами працюють по нам васильками, великокаліберними кулеметами. Беха виїжджають іноді. Відповідь буває достойна, та бачите, як ми спокійно стоїмо напередки і виберете у мене інтерв'ю. На Донбасі, як власне і по всій Україні, нині спека, тож у бойовиків з'явилася нова тактика. Стріляючи, вони підпалюють траву, яка вмить спалахує та створює димову завісу. Якщо вчасно не загасити вогонь, то пожежа дістанеться місця зберігання боєприпасів. Тож час від часу українські військові, окрім несення служби, ще й локалізовують пожежі. Срібіло дня стало темна ніч. Видимість погана, слух теж поганий. Особливо, коли ночі, то обшебили цей... Всі були на вухах, бо то я знаю, що воно буде. І наостанок приємні новини з фронту. Жоден наш військовий за минулу добу не загинув. Щоправда, маємо трьох поранених. Натомість, як доповідає наша розвідка, у стані ворога ряди порішали. За вихідні 8 загиблих у лавах терористичних ДНР та ЛНР. Дякую вам, Тарасе. Генеральна прокуратура офіційно звинуватила російське військове керівництво у скоєнні Іловайської трагедії та порушенні правил ведення війни. Як повідомляє Генпрокуратура, 29 серпня 2014-го Генштаб Росії дав чітку вказівку і російські найманці впритул розстріляли колону українських військових. Тоді лише за офіційними даними загинули 366 наших вояків, 429 були поранені, 300 потрапили в полон. За даними прокурорів, під час так званого Іловайського котла окупантів було 18 разів більше, ніж українських військових. Крім того, на кордоні стояли додатково 45 тисяч російських вояків. Проти одного нашого танку було 11 танків росіян. Проти однієї системи ГРАД – 24 ворожі гради. Так само артилерії було 1 до 16. Розслідування показало також, що вже після того, як окупанти оточили українські сили, керівник АТО Віктор Муженко 12 разів вів телефонні переговори з представником Генштабу Російської Федерації. І в цих розмовах, що зафіксовані 26-28 серпня 2014-го, були погоджені маршрути, а російська сторона надала гарантії безпечного виходу українських військових з оточення. Та попри всі домовленості, російські військові впритул розстріляли з важкого озброєння колони наших армійців, які тоді виходили з оточення.
Нові затримання про українських активістів у Сімферополі. Про це у Фейсбук повідомив кримський адвокат Едем Семедляєв. Чотирьох людей забрали до відділку поліції. Один із затриманих похилого віку. Він вирішив публічно підтримати 76-річного сервера Караметова, якого 9 серпня ув'язнили на 10 днів за підтримку іншого кримського активіста Ахтема Чийгоза. Решта затриманих – молодь, яка фотографувала дідуся. Наразі до відділення поліції Залізничного району доправили Якуба Давлатова, Олександра Дячкова, Сайтумера Сайтумерова та Селіма Тайфукова. Голова Меджлісу Рефат Чубаров заявив, що сьогодні кримські події обговорюватиме моніторингова місія ООН. Україна підтримує санкції проти Північної Кореї, не постачала режиму Кім Чен Іна зброю чи військові технології. Про це заявив секретар Ради нацбезпеки та оборони Олександр Турчинов. За його словами, поширена в американських медіа інформація про начебто українське походження двигунів північно-корейських міжконтинентальних балістичних ракет неправдива, провокативна, скоріш за все, спровокована російськими спецслужбами для прикриття власних злочинів. Нагадаю, в сьогоднішньому матеріалі «Нью-Йорк Таймс» йдеться про те, що свої міжконтинентальні ракети комуністичний режим Кім Чен Іна міг оснастити двигунами українського виробництва. Таке припущення автори матеріалу роблять начебто на підставі історичних зв'язків українського та російського оборонпромів. Водночас жодних конкретних доказів у статті немає. Іран направив до Росії компоненти важких озброєнь, ігноруючи резолюцію Ради безпеки ООН, що забороняє Тегерану подібні поставки. Про це пише німецьке видання Die Welt з посиланням на джерела в західних спецслужбах. Повідомляється, що в червні іранські вантажні літаки двічі приземлялися на базі Хеймім у Сирії, яку використовують російські військові. Далі вантаж на військовому кораблі переправили до Новоросійська. Що саме Іран відправив до Росії, не уточнюють. Водієві резонансного ДТП у Сполучених Штатах висунули обвинувачення. Чоловіка, який наїхав на демонстрантів у місті Шарлотсвіллі, звинувачують у вбивстві другого ступеня. Радник американського президента Герберт Макмастер заявив, що подія відповідає визначенню тероризм. Нагадаю, в суботу у місті Шарлотсвіл відбулися протести білих націоналістів та антирасистів. Кожна з груп вирішила продемонструвати свою думку щодо знесення пам'ятника герою громадянської війни у США. Виникли сутички. У розпал протистоянь у натовп повлетіло авто. Загинула 32-річна жінка. Ще 19 людей поранені. Водій – 20-річний американець. Мотиви вчинку поки не розголошують. Влада оголосила надзвичайний стан. Жителі міста вшановують пам'ять загиблої та підтримують постраждалих. У нас не існує толерантності для ненависті і насилля від неонацистів чи куклус-кланом. Цим небезпечним групам немає місця в американському публічному житті, і ми засудимо їх у найкоротші терміни. У Сполучених Штатах на гонках застрелили трьох людей. Двоє з них померли на місці, третій – дорогою до лікарні. Перестрілка сталася у штаті Вісконсин. Підозрюваного у злочині поки не знайшли. Загалом на автоперегонах були близько 5 тисяч людей. Жертвами негоди у Непалі стали понад 50 людей. В країні масштабні повені та суви через проливні дощі. Найбільше дісталося рівнинам, що на півдні. Звідти евакуювали 5 тисяч місцевих. Близько 35 тисяч домівок затопило. Пошуково-рятувальні операції тривають. Також неподалік Катманду, на околиці національного парку Четван, річка Рапті вийшла з берегів, затопивши готелі та ресторани. Там застрягли близько 600 туристів. У Бангладеш повені вбили 13 людей. Тисячі місцевих жителів постраждали. Рясні дощі йшли в 10 районах країни. Зруйновані залізничні шляхи, дороги та будинки. Через спекотну та суху погоду в Європі знову спалахнули лісові пожежі. Найбільше палає у Греції, неподалік Афін. У місті Каламос згоріли 20 будинків. Рятувальники евакуювали 2 тисячі табори. Частково закритий рух на місцевих дорогах. Не вщухає вогонь в Португалії. Тут нараховують понад 250 осередків займання. Пожежі гасять близько 4 тисяч вогнеборців. Лісабон вже звернувся за допомогою до інших країн ЄС. На півдні Франції також кілька днів поспіль боролися з вогнем, який знищив понад 2 тисячі гектарів лісу. Найбільше постраждав острів Корсика. Ситуація досить складна. Горить густий сосновий ліс. До осередків займань дуже важко дістатися. Аби гасити вогонь, ми можемо використовувати лише повітряні засоби. І цього недостатньо.
І знову до України. Кожна третя дитина-сирота в нашій країні після закінчення школи-інтернату опиняється на вулиці. За законом, влада повинна забезпечувати таких дітей житлом. Але на ділі отримати, бодай, кімнату, гуртожитку для них – недосяжна мрія. Мама кинула Олександра Бондаренка ще немовлям у хлопця ДЦП. Усе його дитинство минуло в інтернаті. Потім юнак вступив до художнього ліцею. Після того, як закінчив вчитися, опинився просто на вулиці. За законом, у 18 років Олександру мали дати власне житло, але він уже 6 років поневіряється. Цілу неділю я бомжував просто на вулиці. Спав на лавці, на вокзалі мене охранники виганяли. Ходив, взагалі не мог, не спав, бувало, кілька днів, тому що страшно на вулиці було. Світ не без добрих людей. Олександрові допомогли із житлом і з роботою. Вдень він розмальовує імбирні пряники і створює шоколадні картини. Увечері грає на тромбоні або малює натюрморти. У талановитого і наполегливого хлопця єдина мрія – мати свій куток. Поки ж його основний багаж – численні грамоти. 5 років підряд перше місце зайняла по шашках. Некоторі хлопці викидують, коли їм награждають, а я збирав. Щоб потім мій дитинок бачив, що я не просто бездельничав, знаєте. А щоб гордився своїм отцом. За законом, окреме помешкання Олександрові мала надати влада. Але у квартирному відділі міськвиконкому, ніби знущаючись, двічі пропонують поселитися в одній і ті ж самій непридатній для життя кімнаті у гуртожитку. Кімната в жахливому стані, так як там немає ні отоплення, ні розетки, взагалі нічого. У черзі пільговиків на житло Олександр Тисячний. Торік квартиру від міста отримав лише один сирота. В області немає житла, кожна третя дитина без батьків. За півтора року, з 1,5 тисячі без хатьки, власний дах з'явився лише в 9. Крапля в морі, да. Будемо передбачати відповідні кошти для того, щоб на умовах співфінансування включати в це питання забезпечення житлом якраз саме органи місцевого самоврядування. Якщо громада хоче в себе вирішити це питання, вона передбачає відповідне фінансування в себе на 50% і область забезпечує 50%. Торік в Україні з 26 тисяч дітей-сиріт житло від місцевої влади отримали тільки 425. Доки гроші лише плануються, діти-сироти після інтернатів залишаються на вулиці. За тиждень, коли Олександрові довелося жити просто неба, він зустрів 6 безпритульних однокласників. Олена Горячева, Сергій Осецький, «Факти ICTV». Черговий земельний конфлікт на Київщині. Жителі Горенка Києво-Святошинського району звернулися до редакції «Фактів» з проханням допомогти їм відстояти земельну ділянку площею 6 гектарів, яку нинішнє керівництво села хоче відібрати в людей та віддати під будівництво котеджу. На жаль, жодне зі звернень до правоохоронних органів та місцевої влади результатів не дали. І прокуратура району, і місцева поліція скидають будь-які питання. Так само, як і сільський голова, зустрітися з яким нашим журналістам не вдалося. В конфлікті розбирався Василь Саф'янюк. 10 років пройшло, як надали ділянку. Сьогодні вони вже відбирають, бо гарне місце понравилось. Свою ділянку, 17 соток землі неподалік Ставка, Вадим Володимирович із Горенки неподалік Києва отримав ще 2008 року. Та нині її хочуть відібрати через суд, анулювавши земельний акт. Бо його наділ нібито на березі річки. Насправді, каже пан Вадим, ось цей двометровий рів, у якому правоохоронці розгледіли головне русло річки, вирили лише кілька років тому для подачі протічної води до Ставка. А річка набагато далі. Участок хочуть забрати з метою, для того, щоб зробити тут будівництво котеджів. Я впевнений, що після суду будуть робити рекультивацію цієї землі і будуть строїти котеджі. Схожа ситуація нині іще з кількома жителями, які активно виступають проти теперішнього керівництва села і вимагають повернути у власність громади 6 гектарів землі у центрі Горенки. За генеральним планом, тут мали збудувати школу, поліклініку і стадіон. Натомість 2015-го просто розділили ділянку, пояснює депутат обласної ради Микола Дворник. Ми разом намагаємося повернути ці землі громаді. На жаль, у селі Горенці закони не діють, тут закон як дійшло, куди повернув, туди й вийшло. Учасникам АТО із 64 наділів виділили лише 5 ділянок, додають місцеві активісти. А решту нібито розділили між родичами і наближеними до місцевої влади. У горинського голови часу на зустріч нема. Ну, ні, то Анатолій Михайлович. А коли буде? Не знаю. А на письмовий запит у сільській раді фактам повідомили. 6 гектарів землі розподілили після внесення змін до генерального плану. Кому роздали, мовчать, але запевняють, що насправді так рятували Горенку від забудови багатоповерхівками. А оскільки тепер замість висоток тут звичайні хатки, то й нової школи не треба.
У зв'язку з тим, що на вказаній території багатоповерхова житлова забудова змінилася на індивідуальну житлову забудову, то соціальне навантаження на цю територію зменшилось та відпала необхідність будівництва на цій території школи та поліклініки. В обласній прокуратурі розслідують одразу кілька справ щодо Горинки. Є тут і справа про розподіл 6 гектарів і проти видачі землі сільським активістам. На жаль, справа тривалий час також розслідувалася, але ніхто не бачив. Не бачив про те, що виділення земель на 39 мільйонів було. Не бачили про те, що дійсно є скала злочину. Слідчі провели всі дії, зафіксували ці випадки і ми оголосили підозру. У справі про 6 гектарів, хоч і минуло майже 2 роки, ще чекають висновку судової земельно-технічної експертизи. А от з опонентами сільської влади швидко розібралися і вже подали на них до суду. Депутат райради Юрій Мазниченко каже, нині в Горинці чимало грубих порушень і будівництво просто на березі ставків і річки. Але цього вперто ніхто не бачить. Це не просто порушення, а кричуще порушення чинного водного земельного законодавства. Мало не в річці стоять паркани, гаражі, зливаються нечистоти. Чомусь місцева влада не звертає уваги, проходить мимо цього чи проїжджає мимо цього свавілля. Василь Цифіньок, Олена Астахова, Євген Зозуля. Факти. ICTV. Українка Ірина Світоліна – четверта ракетка світу. В оновленому рейтингу найкращих тенісисток планети наша співвітчизниця піднялася після виграшу вже 5-го турніру в сезоні. Сталося це на канадському Роджер Кап. На шляху до фіналу Світоліна за 5 матчів віддала суперницям лише 1 сет, впевнено перемігши таких грізних опоненток, як Венус Вільямс і вищих за себе в рейтингу Гарбіньє Мугурусу та Сімону Халеп. У фіналі турніру в Торонто Елені протистояла колишня перша ракетка, а нині 6-та у світі Каролін Возняцькі. Але за пеклим протистояння не вийшло. У першому сеті Данка ще якось опиралася, програвши 4-6, але в другій партії була розтрощена українкою в суху 6-0. Перемога підняла Світоліну на ще один щабель вгору рейтингу WTA. Окрім статусу 4-ї ракетки світу, Еліна знову очолила список тенісисток, що зіграють на підсумковому турнірі року. Был очень тяжелый турнир. Я очень рада, что это закончилось. Закончилось с моей победой. Я была очень уставшая после вчерашнего матча, после вчерашних 2 матчей. И сегодня было очень жарко, поэтому было очень тяжело, но я смогла собраться и отдать все силы на этом финале. Досягти успіху і стати найкращим у своїй справі. Далі у фактах історії українців, що поїхали шукати щастя за океан. Це наш спільний проєкт із творчою групою фільму «Американська мрія» у пошуках правди. Юрій Мельник відкрив в Америці власну приватну клініку, а доти працював прибиральником і вчився 7 днів на тиждень – з 9 до 9. Шлях до власної приватної клініки у Чикаго українець Юрій Мельник почав з прибиральника одного з місцевих мотелей. Згодом медик за освітою влаштувався на швидку допомогу в передмісті Чикаго. Моя перша офіційна робота була в лікарні. Я працював, це є технік швидкої на швидкій допомозі, коли привозять пацієнтів. Моє завдання було їх підготувати до огляду медсестри і лікаря. За 2 роки зумів здати відповідні екзамени та перекваліфікувати українського диплома, що дозволило Юрію працювати в лікарні так званої резидентури. На кшталт інтернатури в Україні, впродовж якої Мельник працював під наглядом старших лікарів. У мене був товариш, ми виробили таку схему. Кожен день був понеділок і кожен день була погана погода. Тобто не було ні дискотек, ні забав, ні нічого. Кожен день був понеділок, і з 9 до 9 працювала бібліотека, і з 9 до 9 приходив в бібліотеку, сідав на одне місце, і тільки з тим місцем і здалося екзамен. Та одного дня Мельника звільнили, а клініку, де він працював, закрили. Це і підштовхнуло чоловіка до повноцінної реалізації і початку приватної практики. Оля, скільки у нас в місяць людей може бути? 14-16 в день до 20. До 20, бо в суботу буде 20 людей з гаком, до 30 людей. То у нас буде 100, 120, 150 людей в тиждень. По стандарту американському пацієнта має бути 12 хвилин на пацієнта. Тобто 5 пацієнтів на годину. Дається 7 годин прийому і 1 година там на паперові роботи. Юрія Мельника знають у Чикаго не лише як добротного лікаря, а й активного громадського діяча, який за першої нагоди відстоює Україну за океаном. У його клініці можна багато дізнатись про українську історію. Ми не тільки лікуємо, тут штаб революції в нашому офісі. До речі, ці плакати з 2000
2004 року, коли Ющенко був тоді. «Stay Strong Ukraine» – це були перші демонстрації наші в підтримку третього туру виборів і так далі. А це вже, звичайно, новіше – це розстріл Майдану. За роки, проведені в Америці, Юрко засвоїв нові правила життя. Аби чогось домогтись, треба дуже багато і наполегливо працювати. Ніколи не опускати рук і рухатися вперед, постійно ризикуючи. Та, на жаль, нагорода за свої труди приходить в Америці набагато швидше, оскільки тут всі рівні перед законом, тут у всіх рівні можливості. І тут цінують професіоналізм. Україна лише робить перші і невпевнені кроки до цього. Українець повинен розуміти і чітко знати, що я вибираю собі владу, але влада повинна бути відповідальна перед народом. Тут влада є відповідальна перед виборцями. Володимир Мула, спеціально для фактів, ICTV. Православні та греко-католики сьогодні святкують медовий спас. У народі його називають першим спасом або ж маковієм. Вір'яни несуть до храмів для освячення мед та букети цілющих квітів і трав – маковійчики. Ними вдома прикрашають ікони і зберігають до весни. Це маковейчики. Тут пшеничка, овес, м'ята, чебрець, васильок. А ще обов'язково мак та жито. Такі букети сьогодні віряни несуть до храмів. На підходах до Володимирського собору влаштували справжній квітковий духмяний базар. Продавчині у цей день між собою не сваряться. Ні, ми не думаємо. Все у нас хорошо. Всім треба продати, всім треба купити, все добре. Все, хай буде добре на всіх. І в людей, і в Україні. Люди вірять, освячені трави – це своєрідний оберіг на наступний рік для всієї родини. Букет оберігає помешкання від нечистого та додає здоров'я домашнім. Купила жито, бо кажуть, що на життя. Мак, бо макавія. Сюди ж свій крам привезли і бджолярі. Мед сьогодні чи не найголовніший атрибут свята. Анатолій кілька видів свого меду привіз із Чернігівщини. Щоправда, скаржиться, рік неврожайний, тож і довелося підняти ціну. За це 60 гривень, за пів літру. За гречаний прошу 80, але ж... Можна торгуватися. Ціна 46 гривень, тобто 200 гривень кілограм. Згодом все освячують священики. Біля головного храму Української православної церкви Київського патріархату стають у коло. Священники розповідають, звідки пішла ця традиція. Мовляв, за часів Візантії в ці дні було дуже спекотно, і люди хворіли. Тому, аби їх підбадьорити, священнослужителі виносили хрест, який зцілював. Окрім того, 1 серпня за старим стилем, тобто сьогодні, князь Володимир хрестив Київську Русь. Та головне – святі мученики Маккавеї, які пішли на смерть за віру. Ми так само з вірою просимо, щоб Господь дав мир нашій батьківщині, щоб він прогнав від нас ворога і нападника, і щоб дав благословення українському народу. Медовий спас або свято Маковія відзначають і греко-католики. Щоправда, у кожному регіоні свої традиції та свої забобони. Букет квітів має символізувати частину річного циклу, переконує полтавчанка, а нині жителька Івано-Франківщини пані Надія. Каже, трави не лише засушують і зберігають цілий рік, їх використовують під час кожного важливого свята. Мак обов'язково тримають. Із року в рік печуть на спаса булки, обов'язково булки. Святять не тільки фрукти, а святять і булки. І булки посипають священним маком. Сьогодні ж починається Успенський піст, який триватиме до 28 серпня. А ще кажуть, прийшов спас, готуй рукавички про запас. Олег Корнієнко, Ірина Тимчишина, Артур Пудак, Факти, ICTV. В Нідерландах немає бродячих собак. Взагалі. Зате чимало котів без хатків. Але держава наразі працює і над цією проблемою. Для котів тут такі притулки, що людина позаздрить. Їм навіть класичну музику вмикають, аби зняти стрес від перебування на вулиці. Розповідає кореспондент Радіо Свобода Сергій Іванов. Густонаселена Голландія повністю подолала собачу безпритульність, не вдаючись до знищення. Знаєте, я давно хотіла завести собаку, але собі відмовляла, оскільки багато працювала. 2 роки тому у Фемі Блумендаль роботи поменшало і мрія здійснилась. Це Єче. Єче я взяла її в іспанському притулку в Малайзії. Чекала 4 місяці, поки вона прилетить в аеропорт.
А це Йопі з місцевого притулку. Він хворий на епілепсію. Та це не лякає власницю, як і необхідність платити притулку за всиновлення, а державі – податок. Гроші роблять вибір відповідальним. За цих двох ми платимо десь 100 євро на рік. В Іспанії за всиновлення ми заплатили майже 300 євро. Сума, яку має сплатити новий власник, за словами директора притулку неподалік Амстердама Івон Моурік, це частина витрат на утримання тварини. А їх немало. З вулиці всіх доставляють спеціальною каретою швидкої. Розміщують в карантині для повного медогляду. Якщо тварина не зареєстрована, їй вживляють чіп з інформацією. У Джуніора є. There we go. Now there's a chip number found. Тепер про нього напишуть історію на сайті і шукатимуть нового власника. Претендентів перевірятимуть прискіпливо. So we ask that on the telephone. Then they come here. Перша співбесіда по телефону. Якщо в родині маленькі діти, ми не віддамо таку собаку. Далі майбутній власник тиждень спілкуватиметься з твариною в притулку. Якщо немає проблем, на два тижні бере додому. І лише після цього ми віддамо пса. Та ще протягом року перевірятимемо його стан. Порожні місця в притулку – це найкращий доказ ефективності боротьби Нідерландів з безпритульними собаками. З 12 можливих місць тут зайняті лише два. Головний фронт роботи – безпритульні коти. Лише в столиці їх майже 15 тисяч. Сьогодні у всіх притулках однакова схема. Кожен кіт проходить реабілітацію і стерилізацію. Умовам реабілітації можуть позаздрити найкращі курорти, окремі кімнати на трьох котів і нагляд персоналу. В нас на всіх котів є картки. В цій алергічні реакції, рожева картка – прийом ліків. Блакитна – як часто ходять в туалет. В білу картку вписують вагу. І в зеленій – записи щодо поведінки кота. А ось і родзинка цього притулку. Ми дослідили, що класична музика заспокоює котів, тому встановили спеціальне обладнання. Таке піклування – результат дії закону із захисту прав тварин в Голландії. У нас є закон, згідно якого власник має піклуватись, годувати, виховувати і поважати тварину. Я вже не кажу про агресію. Таких порушників чекає штраф до 17 тисяч євро, за знущання – до 3 років в'язниці. Сергій Іванов, Павло Холодов, Радіо Свобода, спеціально для фактів ICTV. Наразі все. Більше новин о 18:45, тож до зустрічі.